ставках Олександрії та Онуфріївки масово гине риба. Напівживу збирають місцеві жителі. Рибу споживають і продають на стихійних ринках, а це небезпечно, застерігають фахівці обласної Держпродспоживслужби. Ось такі фото опублікував один із жителів Онуфріївки і написав: «Риба гине, навкруги ставу збирається все більше і більше браконьєрів». Олександрійські журналісти повідомляють, що в мікрорайоні Перемога на поверхні озера з'явилася масляна пляма. До берега прибиває дзеркального корупа та іншу рибу. Фахівці служби вже відібрали зразки води і риби для проведення відповідних досліджень. Що викликало загибель, стане відомо вже за кілька днів. Наші спеціалісти повідомили, що люди ходять, збирають цю рибу з ставків. По-перше, ми не знаємо причини її загибелі. Причини можуть бути різні, щоб люди, по-перше, застерегти людей, щоб вони не вживали цю рибу. По-друге, ми посилили контроль на ринках, де проводиться ветсанекспертиза риби. І також ще раз застерегти про стихійну торгівлю, не купляти.